В Лаустрі території справа не одного дня, але один день, 9 квітня, видався особливим для учнів та педагогів Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. Усі долучилися до справи благоустрою і озеленення території школи. Вони із великим задоволенням матінці природі зробили подарунок – висадили десятки саджанців фруктових дерев, а також берізки та калину, які принесли з дому. Галаслива дітвора старанно виконувала всю необхідну роботу. Вчителі підказували, як правильно тримати деревце, скільки підливати води та як засипати землею. Учні з великою відповідальністю віднеслися до такої важливої справи. За таку турботу природа може сказати юним натуралістам тільки дякую. Цього дня гуртом подбали про ошатність шкільної території, яку прибрали від сухої торішньої трави та опалого листя. А старшокласники допомагали комунальникам у порядкуванні центральних вулиць селища Володарка, займалися побілкою дерев та бордюр. Ось так разом і прибралися до великодніх свят.